Привіт, привіт, мої любі! Уважно послухайте українську народну пісню «Заграйте мені, музиченьки». І визначить за ходом прослуховування, про які саме українські народні інструменти у ній співаємо. Уважно послухав, той почув, що в ній ми співаємо про такі українські народні музичні інструменти. Цимбали, ось як вони лунають. Бубон. Ось якими ритмами він грає. І сопілка, яка тоненько-тоненько співає. Будь ласка, ансамбль музикантів, які грають на цих трьох видах музичних інструментів, як називається? Вірно, троїсті музики. Тож заспіваємо українську народну пісню про троїстих музик разом та підіграємо її на інструментах.